Цікава історія зі Львівщини. Півмільйона гривень за моральну шкоду. Таку суму заплатить держава мешканцеві Львівської області за те, що його помилково звинуватили у вбивстві власної матері і цілих 7 років тримали під підозрою. Як пенсіонер зміг домогтися виправдання та компенсації? Його самого розпитала Марта Шикула. Алло, сказали, що я маму забив. Моя рідна сестра. Отака. А я Богу душу не винен. 90-річну матір Івана Гудзя невідомі напали 10 років тому. Від численних побоїв пенсіонерка померла. Під підозрою опинився її син. Проти чоловіка свідчили його ж сестри. Запевнили правоохоронців, саме він вбив матір. Тоді Івана Григоровича затримали. У СІЗО він провів більше року. Сказали, я побив матір і забив. А я пальцем навіть не торкнувся до неї. Та то таке слідство, таке, то вовше йде. Через 7 років після вбивства Сокальський суд повністю виправдав Івана Гудзя. Правоохоронці зібрали недостатньо доказів його провини. Утім, для сусідів, родичів та друзів він так і залишився вбивцею. За моральні страждання, яких чоловік зазнає і досі, сім'я вирішила позиватися до прокуратури. А вони що, не винуваті? Вони не винуваті? Як росли слідство йде? То що вони так слідують? То що вони так роблять, щоб мене засадити? Ну, когось треба засадити, когось треба. Вирішили, тому що нехай ті наказані, щоб не були наказані, бо вони безсовісні є люди. Тата забрали в СІЗО, а мама по всіх станціях бігала, бо то ж неправда. Я дуже вдячна, що дійсно, що все татові виплатять за ті його болі, за ті його страждання. Від держави пенсіонер просив 1 мільйон гривень моральної компенсації та ще 40 тисяч за юридичні витрати. Сокальський районний суд позов пенсіонера задовольнив частково. Ухвалено позов задоволити частково, стягнути на користь ГУЦ з державної казначейної служби, з державного бюджету 550 тисяч гривень та моральної шкоди та 40 тисяч гривень витрат на правову допомогу. У прокуратурі з рішенням суду не погоджуються. Кажуть, швидше за все подаватимуть апеляцію. Наразі рішення Червоноградського міського суду лише надійшло у прокуратуру. Прокурори вивчають його на предмет законності. Питання щодо оскарження цього рішення вирішуватимуть. Тим часом Іван Григорович сподівається, що суд збереже справедливість, а гроші, які отримає від держави, планує витратити на лікування хвороб, що він їх заробив у СІЗО. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, 5 канал.